З нагоди 183-ї річниці народження буковинського письменника Юрія Федьковича відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятника митця. Вшанувати пам'ять видатного буковинця зібрались діячі культури, письменники та жителі міста. Вшанувати пам'ять Юрія Федьковича зібрались діячі культури, представники влади області, художні митці та громадяни міста. Хочу сказати, що ми вдячні Богу, що подарував нам такого геніального митця, як Юрій Федькович, оскільки ми традиційно маємо можливість у ці серпневі дні збиратися, як і біля пам'ятнику нашому геніальному митцю. І, звичайно, що це цим не обмежується, відзначення і вшанування пам'яті Юрія Федьковича. Звичайно, що заходів буде багато. Розпочалися вони ще на садибі Юрія Федьковича у Путилі. Василь Фульваришний – радник голови Національної спілки письменників України. Зазначає важливість творчості Юрія Федьковича для усієї України. Власне, після плеяді Шевченка, Лесі Українки, Франка, Федькович не тільки для нашого краю, цього взагалі всеукраїнське явище. Я радий, що від Національної спілки письменників делегований привітати краян. Вчора в неділю був на шовковій косиці в Путилі. Пам'ятаю всі часи якраз виборення нашого і місця під пам'ятник. Все це робилося з громадністю, слава Богу, що він є. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».